Для мешканців деяких сіл Ружнятівського району питання стану доріг є особливо актуальним. Через ями та вибоїни час поїздки збільшується щонайменше удвічі. На автомобіль швидкої допомоги чи інших екстрених служб доводиться чекати інколи й по півтори години. Сам автошлях не ремонтували вже близько 30 років. Тепер ми змушені просити владу добиватися, ну так як у нас, бачите, самі нема представників з наших сіл голів, от, і ми мусимо самі люди йти, ми не ведемо жодних передвиборчих агітацій, чи що, ми просимо почути нас, можливо, почує нас Івано-Франківськ, можливо, почує нас навіть президент. Мешканці Рожнятівщини ще у п'ятницю, 25 вересня, очікували, що питання автодоріг розглянуть на сесії облради. В порядку денному того питання не було включено. Я сподівався, що все-таки в кінці там є різні такий пункт, що там буде питання то включене. Поки що інформації немає, що воно там прозвучало взагалі. Тому вирішили безпосередньо запитати у представників облдержадміністрації, коли ж розпочнуть ремонт доріг. Записалися на прийом до заступника Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василя Івасика. Там внизу, щоб пропустили вас, 456 кабінет. 456 кабінет, щоб нас внизу пропустило. Скільки чоловік може зайти до вас в кабінет? А вас скільки є? Багато є. Багато скільки? 15. Заходите 15. Щиро дякуємо. Василь Васик пояснює, відповідно до субвенції на ремонт автошляху Калуш-Осмолода було виділено 15 мільйонів гривень. Але згодом з'явилась можливість виділити додаткове фінансування внаслідок перерозподілу коштів. Наразі на капітальний ремонт дороги передбачено 51 мільйон гривень. Зараз наразі розглядається питання. Це питання на розгляді в Кабінеті міністрів і в Міністерстві фінансів щодо отримання Івано-Франківської обласної державної адміністрації кредиту в розмірі 123 мільйона гривень. Це кредит під гарантії наступної дорожньої субвенції з відтермінуванням на 2-3 роки. Тобто це дасть нам можливість вже цього року ці 123 мільйона освоїти. Із цих коштів на ремонт дороги Калуш-Осмолода заплановано 27 мільйонів гривень. В облдержадміністрації кошти сподіваються отримати до 15 жовтня. Тоді одразу ж розпочнуть ремонтні роботи. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».